Вітаю вас, друзі! Ось уже я 12-й день на карантині. Ну і я, звичайно, не перестаю отримувати повідомлення від наших підписників через те, що працедавці не платять над години або ж працедавці дають мало годин, чи можна працювати офіційно на двох роботах. І що це все, друзі, означає? А це означає, що Польща на даний момент переживає тяжкі часи. Попри те, що в Польщі коронавірус, і нібито деякі підприємства без проблем залишаються в роботі, але також є такі підприємства, дуже великі підприємства, на які працює дуже багато українців, зокрема, які або ж закрилися, або ж тимчасово не працюють, або ж частково не працюють, тому що закриваються деякі окремі лінії. Також як ви знаєте, ситуацію з ресторанами, з готелями, ну і з торговими центрами. Тому... Поки що на даний момент в Польщі не так є багато роботи. Ну і таким мінусом, що навіть на тих роботах, де люди працювали роками, отримували непогану зарплату. І в цьому році, що в Польщі, якщо ви знаєте, зарплата підросла вгору. Але багато багато працедавців, а саме більшість, не підвищили зарплату для своїх працівників згідно законодавства. Тобто вони, наприклад, як отримували 13 злотих на умові злицення, так і отримують. Тому що на умові злецення, якщо в нетто ми говоримо, то трошки вища зарплата як 13 злотих нетто. Тому, друзі, на жаль, така правда, і якщо ви будете шукати роботу згідно законодавства, щоб все було по порядку, то вам буде на даний момент важко знайти роботу. І взагалі, на даний момент, згідно опитувань підписників наших, то дуже мало роботи є в Польщі, і в більшості зараз українці чекають. А якщо з'являється якась робота, то вони вже не чекають, чи відкриття візи, відразу по запрошенню, їдуть на роботу, тим більше що зараз в Україні є настає проблема з, з візовими центрами. Вони поступово починають закриватися для відвідувачів, тобто. Люди, які хочуть подати на польську робочу візу, можуть це зробити лише за допомогою нової пошти, але не кожен дає раду, щоб надіслати ці документи до візового центру безпосередньо за допомогою нової пошти, адже не знають люди, як заповнити ту декларацію або ж ту анкету, як це могли зробити раніше на місці у візовому центрі, і це стає причиною відкриття віз. І до того ж, черга у візових центрах сягає від двох тижнів до двох місяців. І знову ж таки, у зв'язку із цим, що роботи в Польщі немає, посередники якось мають виживати. І із посередників виростають шахраї. Я, звичайно, не за всіх кажу посередників. Є дуже багато хороших людей, які допомагають з роботою. Ну але шахраї таким чином створюють вакансії такі, що. Кожен би на них погодився, адже умова праця 10-12 годин. Ну і ви можете заробити 7-6 днів в тиждень по 10 годин, це 70 годин, і множимо на ту ставку, яку вони непогано напишуть близько 15-16 злотих, і ви так собі підраховуєте. А Після того, як вони вам озвучать умови вакансії, що потрібно заплатити за вакансію, або ж більше того, ви приїдете в Польщу, вам вже на місці на вокзалі скажуть заплатити, інакше не дадуть ніяких координат, куди ви повинні будете їхати. І якщо ви надішлете гроші в кращому випадку, що вони вам дадуть адресу, а в гіршому випадку вони просто виключать телефон і ви залишитеся і без грошей, і без роботи. В більшості ця схема підходить для робіт, які стосують не стосуються Польщі, тобто. Німеччина, Голландія і тому подібні країни Франція і так далі, Швеція. Тому, друзі, остерігайтеся шахрадів, не ведіться на дуже красиві вакансії. Запитуйте більше інформації, записуйте все. Беріть до уваги інші подібні оголошення. І якщо подібні оголошення будуть схожими, тоді ви можете спокійно їхати до Польщі на роботу. Також, якщо у вас залишилися свої історії, друзі, ви можете написати їх в коментарях під цим відео, за що кожен заробітчанин я думаю вам подякує. Також, друзі, ви можете приєднатися до нашої групи у Вайбері. Наші в Польщі, де ми спільно із заробітчанами обговорюємо потрібні нам теми, відповідаємо на потрібні запитання, за що один одному дякуємо. І в такому випадку ви будете більш проінформовані. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати найцікавіші відео із Польщі. Ну і якщо вам сподобалася ця інформація, ви можете підтримати це відео лайком, за що я буду дуже вдячний, та поділитися цим відео із вашими друзями. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд. І побачимось до наступного відео.